Вихованці садочка номер 10 «Веселка» – одні із переможців цьогорічного онлайн-марафону «Від Різдва до Водохреща». Дошкільнята – найменші учасники творчого конкурсу. Вони заспівали колядку. Розучували її впродовж 2 тижнів, розповідає музичний керівник Ольга Чаплінська. Було неважко, тому що дітки наші дуже люблять приймати участь у різних дійствах, театралізованих дійствах. Тим паче це була коляда. Вони були гарно одягнуті, їм було весело. Чесно, не очікували. Просто захотілося нам прийняти участь, тому що ми колядуємо кожного року, завжди у нас в садочку. Коли не було карантину, ми також приходили у Плоскирів і тут колядували. Усього журі визначило 8 переможців, 4 колективи та стільки ж сольних учасників. Кожен з них мав виконати 7 завдань. До прикладу, заспівати колядку, сфотографувати ялинку, дідуха чи вертеп. Адже конкурс має на меті відродити та зберегти традиції українського народу. Ну, звичайно, ми перевагу віддавали все ж таки тим роботам і учасникам, які скидали свої роботи у декількох номінаціях, так намагалися все ж таки проникнутися тим духом Різдва і виконати всі наші оці покрокові завдання. Ну, звичайно, оцінювалася і акторська майстерність виконання, так, вдалість підбіру репертуару. Також на результати впливали і кількість вподобань, які набирало якесь конкретне відео. Учасниці музичного колективу «Гречаночка» виконали колядку «Нова радість стала». Розповідають, до запису відео готувалися впродовж місяця. До Різдва Христового Нового року виконували колядку. І музичне вітання там було теж. Нам було не важко, тому що ми любимо пісню, і ми ходимо на репетиції, і ми займаємося. Ще одні переможці – фольклорний ансамбль «Вербиця». Нам допомагала з виконанням наша викладачка Мозурак Ірина Олександрівна та наш концертмейстер Юрій Йовенко. Ми виконали пісню «Два анголи», щоб передати всі українські традиції, щоб вони не забувалися. Переможці отримали відзнаки та солодощі. Загалом цьогоріч участь в онлайн-марафоні взяло більше 20 колективів та солістів. Карина Нестер, Валерій Телеховський. Новини міста.